11-річна закарпатка Софійка Рознійчук стала лауреатом всеукраїнської акції «Герой рятувальник року». Дівчинка потрапила в десятку лауреатів завдяки своєму вчинку у листопаді минулого року. Тоді, проживаючи разом із сім'єю у селі Кобилецька Поляна на Рахівщині, вона врятувала з полум'я 4 своїх братів та сестер. Із палаючого будинку дітлахів виносила через вікно. Найменшому братику тоді було всього 1,5 роки. Сьогодні у Маріїнському палаці президент України Володимир Зеленський нагородив юну героїню почесною грамотою, вручив квіти та справжню форму рятівника. За рішучі та сміливі дії під час порятунку життя дипломом лауреата всеукраїнської акції «Герой рятувальник року» нагороджується Софія Рознійчук. Дії і сміливий вчинок вчергове доводять, що Закарпаття повниться талантами, сміливими дітьми, справжніми мужніми героями.